Яскравий приклад безвідходного виробництва компанія Goodvalley продемонструвала представникам Галицького району у польській гміні Пшихлєво. Компанія була заснована в 1994 році. З того часу, спираючись на старі державні свинофарми та зерносховища, Goodvalley вдалося створити сучасне підприємство, яке включає в себе 30 свинофарм та 14 тисяч гектарів землі. Відходи переробляють на біогазових заводах. Таким чином відбувається завершений цикл виробництва. Ми маємо 8 біогазових заводів, за допомогою яких ми утилізуємо відходи з фенофарм, гноївку, гній, частково силус, також солому з полів, щоб виробляти електроенергію і тепло. Цю електроенергію і тепло ми максимально використовуємо для наших ферм, а решту передаємо на енергетичну підстанцію державі чи інших установ. Ось так видобувається завершений цикл з лану до столу. У Польщі компанія Goodvalley створила тисячі робочих місць і охопила всі етапи виробництва м'яса, починаючи з полів і завершуючи готову продукцією. Що важливо, увесь виробничий процес є екологічно чистим. Ми охоплюємо всі етапи виробництва, починаючи з поля і комбікорму, потім розведення свиней і утримання м'яса і ковбас. Ще можемо додати електроенергію. Все це разом утворює компанію Goodvalley Польська. Тут працює близько 1400 працівників, а окремо у Goodvalley Agro, яка займається сільським господарством, працює наразі 610 працівників. Підхід Goodvalley до виробництва позитивно вражає, каже голова села Вікторів Галицького району Віктор Бойчук. Тож будівництво компанією заводу на території Івано-Франківської області принесе значну користь місцевим мешканцям. Найбільше вражає дійсно їхня підхід до виробництва, тобто суцільна, як сказати, дезінфекція, це дуже вражає. З нашим вітчизняним виробництвом порівняти, звичайно, це неможливо. І сподіваюся, що в нас буде ще краще, новітніше.